Прошу, присядьте на хвильку. Дорогі весільні гості, дорогі молодята, дорогі батьки, яких сьогодні між нами немає, але я знаю про те, що ви на онлайн. З великою радістю сьогодні споглядаєте цей чудовий день, який сотворив для нас Господь. День весілля ваших дітей. Я знаю, це велика радість для вас, і ви готові благословляти, молитись і, звичайно, чим тільки можна, і допомогти для них. Тому ми будемо розпочинати сьогодні цей урочистий момент, момент, коли ми всі зійшлись перед Божим лицем, коли ми стоїмо перед тим, від якого очікуємо благословіння, як для нас особисто, так і для наших молодих. Я хотів би тільки перед молитвою нашою коротко звернути увагу на подію, яка відбулася з Ісусом Христом. Слово Боже каже, що було весілля в Кані Галилейській, і туди був запрошений і Ісус. Ви знаєте, що колись теж люди женились і замуж виходили, як і ми сьогодні. І на це весілля був запрошений Ісус. І в той час, коли Він був там, ми знаємо, читаючи Писання, що сталося так, що проблема виникла. Але благодаря тому, що Христос був там, цю проблему вдалося дуже швидко і гарно вирішити. І це було благословенням для цієї пари молодої, для її батьків і всіх весільних гостей. Тому ми в цей час, коли так зібрались разом, думаю, від глибини серця бажаємо, щоб на це свято, сьогодні цей чудовий день, був запрошений сам Спаситель Господь Ісус Христос. В цьому мають потребу і Алекс, і Катя. В цьому потребу мають і прохання до Бога батьки. Та й всі ми тут. Ми нуждаємось в Ісусі Христі. Ми нуждаємося в Його благословенні для нас, щоб і шлюбне наставлення, і після, що буде, що все було під Його благословляючою рукою. Тому я хотів би закликати нас, перш ніж ми розпочнемо шлюбне наставлення для наших молодих, щоб ми в молитві, зараз прийшовши до Господа, попросили Його благословення, щоб Він благословив нас, щоб Він прибув між нами, щоб Він був найвищим, найповажнішим гостем в сьогоднішній день для наших молодих та й для всіх нас. Тому давайте, я запрошую нас всіх стати на ноги, і ми призвемо ім'я Господнє в молитві, молимось, амінь. Владико Господи, Боже наш, ми перед Твоїм обличчям схиляємо цей час, і щиро дякуємо Тобі за чудовий день, який Ти подарував для нас, а особливо для молодих, для Каті, для Алекса. Я вірю, радіє їхнє серце, бачучи те, що Ти зробив в їхньому житті. Я Тобі дякую за них, за те, що Ти своєю сильною рукою вів їх в їхньому житті. Ти дав їм народитися в прекрасних сім'ях. Ти дав їм возрости. І коли прийшов час, вони виявили бажання вступити в завіт з Тобою і стати Твоїми дітьми. І сьогодні прийшов час від Тебе, я вірю, такий, щоб цих двоє молодих людей могли поєднати спільно свої дороги в одну, живучи на цій землі для Твоєї слави. Сьогодні день, який вони так довго очікували, який очікували батьки, про який молились і чекали його з радістю, коли їхні дітки стануть перед церквою, перед Тобою, Господь, щоб отримати благословіння. І сьогодні цей день прийшов по милості Твоєї. Господи, ми просимо благословити Катю, благослови Алекса, благослови їхніх батьків, яких немає тут з нами. Вони на відстані, але будуть чути, бачити. Господи, потіш їхні серця. Господь, хай Твоя благодать наповнить і їх там, де вони будуть знаходитись. І Твоє благословіння, і засвідчення від Духа Твого про Твоє благословіння для їхніх діточок. Боже, хай втішить їхнє серце, щоб, будучи на відстані, вони могли радіти цим славним моментом в житті їхніх дітей. Господи, благослови всіх весільних гостей, які зібрались тут в залі, щоб ми разом могли в молитві принести
цю молоду пару перед Тебе, Господь, щоб Ти їх благословив на усе їхнє життя. Благослови цьому шлюбному наставленні. Допоможи сказати те, що так необхідне і потрібне сьогодні для молодих людей. Господи, ми за все Тобі щиро дякуємо. І хай у всьому прославиться Твоє ім'я, вічного Бога, навіки. Амінь. Прошу, сідайте. Ну що ж, давайте ми ще раз скажемо слава нашому Богу за цей чудовий день, який дарував Господь, якого, я вірю, чекали Алекс і Катя. З нетерпінням чекали. Чекали їхні батьки. Тому що бажання кожної молодої людини, щоб одружуватись, коли приходить свій час. І цей час прийшов в житті наших друзів. І ми дуже раді тому, перш усього, що вони є членами церкви, перш усього того, що вони є в Домі Божому, вони є Божими дітьми, вони є спасеними людьми. І шлюб, який вони сьогодні будуть мати, вони заключають саме перед Божим лицем. І це є велике благословення. Це є завдаток успіху для сімейного життя. І вони, я вірю, це розуміли, про це молились і так і робили в своєму житті. Вірю про те, що і батьки про це молились не одну ніч, не один день. Перед Господом, як кожен батько і мама, вболіваючи за своїх дітей, хочеться якнайкращого, щоб була найщасливіша доля в житті дітей, щоб все було складено якнайкраще, щоб вони у всьому були правильно і в матеріальному мали достаток, і в духовному, і перед Богом, а найбільше вічне життя. І ці молитви лились до Бога, я вірю, Бог їх почув. І сьогодні це є результат, дорогі батьки, ваших молитов, коли ваші діти стоять перед Божим лицем, шлюбуючи один перед одним. Тому хай Бог потішить ваше серце на відстані і благословить вас там, де ви є, у ваших домівках. І молитва ваша хай завжди надалі продовжується за ваших дітей, тому що вони в цьому мають велику потребу. Враховуючи те, що я мав розмову з батьками, вони, з своєї сторони, благословили, як і батьки брата Саші, так і батьки сестри Каті, благословили їх на цей день сьогоднішній, на їхнє шлюбне наставлення. Тому від них ми маємо повну згоду, повне благословіння. Але тепер я хотів би спитати і наших молодих. Спитати перш брата Сашу, чи дійсно він по любові сьогодні бере за дружину Катю? Чи немає в нього інших таких якихось корисливих цілей? Чи від щирого серця він відкритою душею запропонував свій час, руку і серце для Каті, і це зробив в повній любові? Якщо так, то хай твоє слово перед Богом і перед всіма нами, перед батьками буде святе так. Хай тебе Бог благословить. Дорога Катя, я знаю, в тебе теж був певний вибір. Ти роздумувала, молилась, зважувала, тому що це є відповідальна справа. Але прийшов час, ти сказала своє слово, і це спонукало сьогодні вам бути тут. Але хотів би, щоб ти засвідчила тепер перед Богом, перед батьками, перед всіма гостями, чи дійсно по любові ти готова виходити замуж за брата Сашу? Якщо так, хай твоє слово буде перед Богом, перед нами, святе так. Хай Бог вас благословить. Знак вашої згоди можете подати праві руки один одному, а камера зафіксує для вашої пам'яті на майбутнє вашу згоду, любов, по любові, щоб бути разом в шлюбі, утворюючи сім'ю. Дякую. Хай Бог благословить. Оскільки є згода з усіх сторін,
ми вправі приступати до шлюбного наставлення. І ми дякуємо Богу за те, що саме Біблія нас навчає і говорить нам, і дає відповіді на всі питання нашого життя. Абсолютно. І навіть для сімейного життя Біблія також нам говорить багато. Що? Навчаючи. Звичайно, про все ми не скажемо сьогодні, бо я думаю, що молоді про все не запам'ятають. Але хотілося так направити їх декількома такими моментами, які би таки вкарбувалися в їхню пам'ять, їхній розум, з чим би вони пішли в своє сімейне життя, опісля, читаючи Боже Слово, могли про це більше роздумувати і правильно поступати в своєму житті. Взагалі, ініціатором або автором шлюбу є сам Бог. Це від нього прийшла така ініціатива в свій час, коли він сотворив Адама. І коли перевів перед нього всю зверну, він всім дав ім'я. Але написано, що для Адама не знайшлося нікого, з ким би він міг проводити далі життя. І Бог це побачив. Бог побачив, що щось не до кінця все так гаразд. І він сам сказав, недобре людині бути чоловікою, бути самотньому. Сотворимо йому поміч відповідно для нього. І так сталося. Прийшов сон на Адама, пам'ятаєш? Бог взяв ребро від Адама. Не з п'яти взяв і не з голови. Але чомусь з ребра взяв. І сотворив йому Єву. І привів до нього. І коли Адам побачив, то сказав, оце тіло від тіла мого і кість від костей моїх. Вона буде чоловікою зватися, тому що взята від чоловіка. Я не даремно сказав, що не з п'яти, не з голови. Цьому є теж великий приклад. Вона дана для, як помічниця тобі. Не для того, щоб її зневажати, унижати. Бо якщо би десь з ноги, знаєш, то можна було так притуптувати. Ну і з голови також, щоб не... Бо Бог дав свою відповідність, що все-таки чоловік – голова. І це моє Божий задум. І нічуть, коли ми говоримо сьогодні за помічника, помічницю, це нічуть не принижує жінок. Абсолютно ні. Абсолютно ні. Це слово, використане щодо помічниці відносно Єви, воно використано і для помічника, коли ми читаємо книгу Даніїла, коли була боротьба, і там явилася поміч, коли ми читаємо про Христа, який мав певну боротьбу, і йому прийшла допомога, поміч. Оце той помічник, який в критичних обставинах життя стоїть поруч, рядом, підтримує, допомагає, спонукає до всяких добрих, благословенних дій. Такий був Божий задум. І це благословення є для всіх нас людей. І я радію тим, що хоч вони в Америці сьогодні, але вони взяли з свого народу. Це прекрасно. Це благословено. Часто молоді люди запитують, кажуть, а чи не можна одружитися з людьми з іншого народу, з іншої національності? Біблія нам не забороняє про це. Біблія каже, аби тільки в Господі. Але коли ми враховуємо всі моменти культурного життя, знаєте, вони молоді люди, коли одружаться, багато питань буде виникати, з якими їм вони зустрінуться, і потрібно буде вирішувати. А до всього цього ще потрібно додати певні культурні особливості тої чи іншої сторони. І кажу, якщо ви готові на це, хай вас Бог благословить. Але, звичайно, найкраще, як казав Авраам до слуги свого, піди в той край, звідки я вийшов, і там знайди помічницю для сина мого. Тому ви правильно і добре зробили, хай благословить вас Господь. Я знаю, що багато у вас є що спільного, і це тільки буде в допомогу для вас. Ціль, звичайно, з якою Бог сотворив шлюб, чи сім'ю, як інститут, Бога, звичайно, всяка справа, яку він робить, він має в тому певну ціль. Це, щоб плодитись і розмножуватись, щоб наповняти землю, так сказав Бог. Це, щоб уникати всякого блуда і гріха, тому що написано, кожен має свого чоловіка, свою жінку. І це є благословення. Ну і, звичайно,
каже, двом буде краще, як одному. Коли хтось і впав, то є поруч той, хто підтримує. І в праці їхній буде успіх і благословіння. І що Бог закладає в сім'ю, це прекрасні відношення. Відношення між чоловіком і жінкою. Це ті речі, які приносять велике благословіння. І ніщо так сьогодні не націлений ворог зруйнувати в сім'ї, як відношення. Відношення між чоловіком і жінкою. Зруйнувати. Бо він знає, якщо зруйнує це, зруйновано все. Зруйнована сім'я, і дітки в проблемі, і церква має переживання, і тільки одна розруха. Але коли відношення в правильному стані, там, звичайно, велике благословення і успіх. Тому хай вам Бог допоможе пильнувати за цими відношеннями в вашому житті, щоб ніщо не вплинуло на те, щоб вони були зруйнованими. А ворог по-різному підходить. Через характер, через фінанси, в інших сферах земного життя знаходить шлях, як би тільки щось в чомусь зашкодити. Але дай Бог вам мудрості, щоб ви могли правильно зорієнтуватись, звідки віє вітер. І те, що на руїну, відхилити в сторону. Сказати, ми на це не погоджуємося. Ми пильнуємо про те, щоб наші відношення були якнайкращими. І хотів би для нас сказати декілька моментів. Що є важливо в сім'ї? Ви починаєте сім'ю. І одна із важливих, чомусь так положилось мені на серце, сказати для вас, щоб саме ось ця книга Біблія, вона була для вас найвищим авторитетом у вашій сім'ї. Найвищим. Щоб саме з цієї книги ви розпочинали день і з цією книгою закінчували день. Це та книга, яка умудрить вас поступати правильно, тому що в ній закладено багато тих дороговказів. От як по дорозі ми їдемо, правда? Є багато різних знаків. Одні забороняють, одні направляють, одні підказують, повідомляють і так далі. Так і в Божому Слові є багато дороговказів, які поставлені Богом для вас, щоб ви могли правильно рухатись вашою життєвою дорогою. І коли Слово Боже буде на першому місці в вашому житті, вам буде дуже добре. Буде дуже добре. Христос, коли навчав одного разу, то він сказав так, до кого я подібну чоловіка, який слухає слово моє і виконує? До розумного чоловіка. До розумного. А в чому був розум цього чоловіка? Каже, що він, будуючи дім, заложив основу, фундамент із каменя. І це було благословенням. Тому що прийшли дощі, піднялася буря, вітри, і кинулась на цей дім. І цей дім що? Стояв. Чому? Тому що він був на камені. Бурі прийдуть в ваше життя. І не одна, особливо теперішній час, який ми сьогодні живемо, в особливий час, ці бурі будуть настигати. Але якщо основа, Боже Слово буде у вас, то ви будете мати міцну основу, і ніяка хвиля, ніяка буря, ніякий вітер, яка буде напирати на ваш дім, вона не зруйнує вас. І не причинить вам шкоди. Тому є дуже важливо виконання Божого Слова. А щоб його виконати, то, звичайно, потрібно і читати його. Другий важливий момент – це молитва. Це молитва. Як би хотілося і побажати для вас, щоб ніколи на вашому сімейному жертвеннику не згасав огонь. А ваша молитва завжди була спільною. Як тільки це можливо, щоб ви молилися спільно, і рано, і ввечері, і треба в обід, і коли б це не було, щоб ви це робили спільно. Ну, звичайно, різні обставини бувають, не завжди получається, але як тільки це момент, щоб ваша молитва завжди була спільною. І щоб не було перешкод в тому, щоб ваші молитви зупинялись. Про це ми пізніше дещо трошки скажемо. Це дуже важливо. Щоб не було так, знаєте, а то буває в сім'ї, дружина в одній кімнаті може молитися, чоловік може молитися в іншій кімнаті.
Це не є добре. Це не є добре. Хай ваша спільна молитва завжди буде перед Богом. І Бог благословить вас і допоможе. Читаю одне місце Божого Слова. Післання апостола Павла до Ефесян. Його часто читають на подібних моментах. І дещо загострю нашу увагу. Писання апостола Павла до Ефесян, 5 розділ і 22 вірш. Дружини, це вже безпосередньо стосується вас, як дружини, Каті, потім і тебе, брат Саша. Коріться своїм чоловікам, як Господеві, бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла, бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, але годує та гріє його, як і Христос, церкву. Бо ми – члени тіла Його, від тіла Його і від костей Його. Покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, будуть обоє вони одним тілом. Ця таємниця велика, а я говорю про Христа та про церкву. Отже, нехай кожен, зокрема, із вас любить так свою дружину, як самого себе, а дружина нехай боїться свого чоловіка. Ось такі повеління апостол Павел пише для молодих людей. І їх небагато. На сьогодні для вас тільки два. Одне для Каті, а одне для Саші. Для Каті одне повеління – коритись, а для Саші – любити. Як ви думаєте, це важке побажання повеління чи не дуже? Ще не знаємо, так? Ще не знаємо. Ну, це точно. Але ось так говорить Боже Слово. І ми в цьому вчимося. В цьому навчає Боже Слово. Тому що це є дуже важливо. Знаєте, Бог сотворив свою ієрархію, має на землі. Є Бог Отець, Христос, чоловік і дружина. І чомусь до дружин написано, щоб вони корились. Я не знаю до кінця, чому. Але я думаю, що було Богу через Святого Духа записати це саме це повеління. Можливо, я схиляюсь до думки, що цей момент, ця сфера, яка дуже важлива і яка, можливо, інколи навіть кульгає. І напряму Богу було угодно сказати про те, щоб дружини корились своїм чоловікам. Для чого? Тому що була гармонія. Уявляєте, якщо всі управляють, всі керують, скажіть, чи може бути в цій сім'ї, чи де-будь порядок? Правда, не може. Але є оця підзвітність одна одному. І в сім'ї вона є присутня. І щодо дружини написано, щоб коритися. Я хочу сказати, що коритися дружині – це не є приниження. Абсолютно ні. Це не приниження, це навпаки честь. Це велика честь дружині, коли вона може коритись. І коритися як? Як церква Христу. І ми абсолютно не задаємо питання відносно цього до Бога. Не можу, не хочу, не подобається, правда? Але ми коримось Христу. Для нас це приємно, ми це робимо з радістю, тому що Христос полюбив нас. Інше, що він є твій голова тепер. Бог його поставив тепер над тобою головою. До цього часу ти виростала в сім'ї, в тебе була мама, тато. Вони виховували тебе, навчали тебе. І ти їм підкорялась, навіть якщо ти вже була тут. Але я впевнений, якщо мама чи тато подзвонили і тебе щось сказали, попросили, ти зобов'язана була їх послухати, правда? Хоч, можливо, між вами велика відстань. Але їхнє батьківське слово, воно є авторитетне для нас, дітей.
А тепер, від сьогодні, над тобою є інший голова. Це твій чоловік, Саша. І Бог його тобі дає. І це є велике благословення. Знаєш, деколи люди думають і кажуть, ну, буває так, що дружина може залізти чоловікові на голову. Але знаєте, що це є по Писанню. Це є по Писанню. В притчі ми як читаємо? Що чеснотна жінка, вона є хто для свого чоловіка? Корона. Корона для свого чоловіка. А місце корони де? На голові. Правда? На голові. Оце поважне місце, яке вділене для жінки. Так що покора прикрашає і робить тебе короною на голові чоловіка. Хай тебе Бог благословить, щоб це... Тому що Слово Боже каже, що це лицює в Господі. Це так гарно, це приємно, перш усього, для Бога і служить благословінням і успіхом для сім'ї. Біблія говорить нам про Сару, яка корилася Аврааму і називала його як паном. Паном. І що я хотів би підмітити для нас, це було не тоді, коли її всі чули. Це не було тоді, коли було згромадження людей, і вона тоді так авторитетно заявляла, що Авраам по правді є мій пан. Ні. Вона була сама біля шатра, вона тільки почула слово від ангелів, що в них буде народиться син. І вона сама про себе, в собі, каже, як це станеться? І пан мій вже в роках, старший. І ніхто про це не чув. Але вона настільки в глибині серця мала таку повагу до Авраама, як свого чоловіка, що вона називала його паном. І я би вам теж побажав, щоб ти називала паном і Сашу. Ні-ні, не перед людьми, не перед тоді, коли всі бачать, знаєте, коли зійдуться всі рідні, чи багато хто зі сторони, але в серці, вдома, ти мій пан, ти мій авторитет, ти мій голова. І знаєте, це буде велике Боже благословення для вашої сім'ї. І Бог вам цьому поможе. І це велика прикраса буде для вашої сім'ї, яку будуть бачити інші люди. І навіть більше того, Слово Боже каже, що мовчання жінки, воно сильне щось робити. Ви читали так чи ні? Ще ні, ні? Ну, будете читати. Апостол Петро пише в Писанні в 3 розділі, першим віршем, що каже, щоб жінки корилися чоловікам, щоб вони без слова були приєднані, тобто чоловіки були без слова зворушені або побуджені, бачачи чисте і побожне життя дружин. Знаєш, можна говорити без слова. Це, звичайно, дар, який треба мати від Бога. Тому що каже, що дружини, вони спосібні багато більше говорити, як чоловіки. І там навіть виміряється за день в тисячах слова, які вони проголошують за день. Але от, як добре, коли є ті моменти, і ми можемо зорієнтуватися, коли потрібно через мовчання вплинути на свого чоловіка. І це дуже діє. Це дуже діє. Я тобі по секрету скажу. І хай тобі Бог допоможе. От. Бо інколи дружинам здається, що чим більше вони скажуть, то це скоріше подіє. І часом такі речі, вони впливають на те, що чоловіки, то десь затримався, то десь щось треба було заїхати, то десь щось там сталося. Але якщо толком вникнути, то це не та причина. А причина, що прийшовши додому, прийдеться почути багато всього. І він не спішить. То хай буде в вашому домі так, щоб Саша спішив додому. Що він тільки думав, там можна відложити, те можна перенести, те можна десь на потім щось поміняти, а на це можна разом поїхати, але я й спішу додому. Бо там дружина, яка прийме, яка зігріє, яка скаже тепле слово, і чоловік розтаяв. А інколи промовчала, побачивши щось. Але
потім, десь через якийсь час, тихенько сказати, так, так було, так зроби. І воно діє. Хай Бог благословить. Час дуже швидко біжить, я хотів би ще дещо сказати для Саші. Знаєш, тебе Бог поставив велику позицію голови. Ну, пам'ятай, що над тобою є теж голова. І Бог тобі доручив не просто Катю, а Бог доручив тобі свою дитину, свою дочку, спадкоємницю життя вічного, життя благодаті. Це той подарок, який тобі доручено. Це дуже дорога річ і надто цінна. І з нею треба бути дуже і дуже обережним. І на тобі цей обов'язок. І твоя заповідь, згідно Божого Слова, пам'ятаєш? Любити. Але є різна любов. Можна любити словом і язиком. А можна любити ділом, справою. До сьогодні між вами була така любов словесна, правда? Ти ж їй казав, що ти любиш, правда? Ну. І вона це відчувала. Але коли завтра підете в сімейне життя, і треба буде платити біл, а нема за що. А ти будеш їй казати, дорогенька, та я тебе люблю. Як ти думаєш, їй багато зігріє ці слова, чи не дуже? Правда, не дуже? Так. Тому що тут вже де практична любов. Інколи люди закохуються і в любові свій думають, що та любов, яку вони мали до весілля, вона буде з ними через усе життя. І вони, знаєте, в таких розових красках все це уявляють, представляють. Ну, уви, це може бути, і це є, і це правда, але при умові, якщо цю любов, яку Бог вам дав до сьогодні, ви підтвердите практичними діями, кроками в вашому житті. Знаєте, тому що любити – це шанувати. Любити – це поважати. Любити – це підтримувати. Любити – це годувати. Любити – це одівати. Любити – так, це і супружню вірність виявляти. Це все оце включає любов. І хай Бог тебе благословить. Це певна відповідальність. Знаєте, можна багато любити, але коли до того не докладати ніякого старання, воно буде маленьким. Але цей обов'язок лежить на нас, чоловікам. І Слово Боже каже, любити як своє власне тіло. І Слово Боже каже, навіть повинні, чоловіки повинні любити. Це наш обов'язок. Знаєш, за дружину не написано, що вона повинна тебе любити. Ти читав десь таке, що дружина повинна тебе любити? Не читав ще, правда? Ну, досліди прочитай. Але в Біблії навіть нема написано, щоб дружини любіть своїх чоловіків. Чи є написано? Може, хтось пам'ятає? Ну, ще нема такого написано. Є написано, що вчили жінок любити молодих, жінок любити чоловіків так. Але прямої заповіді щодо жінки, щоб любила свого чоловіка, нема так написано. А за чоловіка є. А як ти думаєш, а чому так? Ти не думав? Але я думаю, ти не припускаєш думки, що якщо не написано, що вона тебе не любила, що вона не може тебе любити. Правда, ні? Вона особливо тебе любить, правда? Знаєш, жінкам притаманно любити. В них закладено те, щоб їм любити. Тільки одна особливість є, що вони їм дано відповідати любов'ю на любов. Оце для них особливість. В них любові дуже багато. Їхнє серце переповнене великою любов'ю. Але вони її не можуть вилити, аж доки не відчують, що вони є любимими, що вони є бажаними, що вони є дорогими. І як вони тільки це відчувають, і в міру того, наскільки вони це відчувають, в таку міру вони готові віддати взаємно своєю любов'ю. Так що тепер залежить від тебе. Якщо ти хочеш, наскільки ти хочеш, щоб тебе любила дружина твоя, отак і люби її. Хочеш багато, люби багато. Хочеш безмірно, люби безмірно ти. І вона тобі обов'язково віддасть взаємність. За нею затримки не буде.
В неї там в сердечних кладовах багато любові. І вона її готова віддати для тебе. А тільки ти чи свою любов відкрий ключиком легенько ту ці дверка, щоб ця любов прийшла і в ваше життя. Хай вас Бог благословить. Знаєш, любити – це благословляти. Ви виростали в різних сім'ях, у вас різні смаки. І, можливо, не все так гаразд складеться з першого разу, як би ти хотів бачити в Каті. Не все їй вдасться так, може, зварити зразу. Щось підгорить, щось згорить. Ну, це нормально. Щось пересолиться, щось по-іншому станеться. Але будь мудрий і благослови її в той час. Гарним благословенним словом. Нічого. Будеш їсти солоний борщ і каже, такий вкусний. Хоч сльози будуть текти через очі. Але ти її надихнеш, щоб вона на другий раз зробила якнайкраще. Вона старалась. Ну, їй не все вийшло. Може, ти прийшов додому, бачиш, і там розкидано, і там розкидано, і там щось не так. Знаєш, як то в нас чоловіків буває? А що ти робила цілий день? Ну що, ти цілий день вдома? І що, то не можна було вже тримати того порядку? Що, не можна було вже того зробити і те зробити? Ну, це нам так здається. Знаєш, а для жінки це є робочий день 24/7. Цілодобово. Без вихідних. І вона старалась, вона, ну не вийшло, не встигла все щось до кінця. Поможи їй, підтримай, благослови її. Скажи, як ти гарно приготувала, як ти гарно зробила, а як ти гарно прикрасила, як ти гарно то зробила. І ти дозволиш їй більш відкритись, і вона ще краще схоче зробити для тебе. Вмій благословляти, хай тебе Бог цьому благословить. Ну, і я казав за молитву, пам'ятай, що молитва від тебе багато залежить. Як написано, чоловіки, живіть з дружинами своїми за розумом, як зі слабішою посудиною. Багато кажуть, що дружина – це слабий посуд. Ну, це неправда. Це неправда. Дружина – дуже сильний посуд. Дуже сильний. І те, що витримає дружина, ну, нам, чоловікам, і не братися ще до цього. Це правда. Але Біблія каже, поводитися з нею, як зі слабішою посудиною. Як? Тобто обережно, акуратно, як з чимось особливим. Так, звичайно, є речі, які не під силу, які під силу чоловікам. Це правда. Але є речі, в яких дружина є набагато сильніша, як чоловік. І так далі. Тому хай Бог тебе в цьому також благословить. Написано далі, щоб не спинялися ваші молитви. Від цього багато що залежить. А любити, як Христос полюбив церкву, так і ти люби твою дружину. Я думаю, ми будемо йти зараз до молитви. Хотів би ще декілька сказати слів. Хоч і батьків ваших тут немає, але будете спілкуватися, будете мати з ними відношення. Я думаю, буде час, можливо, десь Бог побачити, зустрінетись. Поважайте ваших батьків. Шануйте. Бо ця сивина на їхніх головах – це вкладене все в вас. Так, як ти поважай батьків Каті, а Катя поважай батьків Саші. Шануйте їх. Тому що те, щоб ви мали один одного і зараз стояли тут, це в цьому їхня велика заслуга. Недоспані ночі, великі сльози і так далі. І вони про це подбали. Тому хай вони для вас будуть великим авторитетом і повагою вашому в житті. Ну і Слово Боже каже, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Те, що ми сьогодні, ви стоїте перед Богом, це від сьогодні і назавжди. Якби я вас питав, чи в тому є воля Божа, що ви тут разом, ви би мені сказали так, правда? І незмінно так. І хай би так було до кінця життя. І ворог не підкинув думки,
через певний час, що може тут і не була воля Божа, може тут щось було не так, може хтось десь звідкись якось вплинув і так далі, і так склалось. Не допускайте такої думки. Як тільки щось подібне, це воля Божа, це від Господа нам дано, ми один для одного. І всі питання ми вирішуємо під призмою цього і хочемо, щоб нас благословив. Тоді ви зможете вирішити будь-яке питання і мати успіх і благословіння. Тому хай вас Бог цьому благословить. Ви будете в церкві, будете читати писання, будете ще більше пізнавати, взнавати, навчатись. І Бог вам у всьому поможе. Він буде з вами. Він вас проведе. Він вас благословить і устроїть вам в вашому житті. Тільки надійтесь на нього всім вашим серцем. І один до одного, Слово Боже каже, і я хотів би зачитати для вас на закінчення. А ви один для одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Хай оце буде гармонія в вашому житті на всі дні. А ми будемо молити, зайти до Господа, приносити вас перед Боже лице, і Бог з'єднує. Я даю наставлення, а Бог з'єднує. І цією невидимою ниттю двоє сердець Він об'єднує в одно. Знаєте, бути одно – це не означає бути одинаковими. Бути одно – це дивитись в одну ціль. І хай вам Бог благословить. Порядок нашої молитви буде такий. Молоді наші схилять свої коліна. Ми всі встанемо на наші ноги. По можливості помоляться батьки Каті, благословивши молоду пару своїх дітей. Потім помоляться рідні брата Саші, оскільки батьків його немає тут. А тоді помоляться молоді. Помолиться Катя і помолиться Саша. Тоді помолюсь я з покладанням рук. І в такий спосіб ми передамо їх в Божі руки. Хай Господь їх поведе в їхньому сімейному житті і в їхній сім'ї прославиться як вічний Бог, бо йому одному належить слава. Амінь. Тому ми встанемо на ноги. Молодята, ви схилите свої коліна. Чуєте? Чую. Да, молитва. Господь мій, Бог мій, цей час схилившись перед лицем Твоїм, Боже, я щиро дякую Тобі за всі милості Твої, які Ти являв до мене, до дому нашого, до цього часу. Слава Тобі, хвала і подяка Божа. І в цей час особливо я щиро дякую Тобі за Катрусю. Боже, Ти бачиш її перед лицем Твоїм, де поряд з нею Саша. І мають вони бажання разом пройти цей земний шлях надалі. Боже, я прошу Тебе, благослови своїм батьківським благословенням, Боже. Наповни їх любов'ю, щоб вони були однодумно. Хай милість Твоя буде над ними завжди, на всякому місці, в усьому. Ти прибудь з ними, благослови. За все Тобі щира подяка Отцю і Сину і Святого Духу. Отець Небесний, я Тобі щиро дякую за Катю. Я Тобі щиро дякую за сьогоднішній день, Боже. Я дякую Тобі за Сашу. Сьогодні вже вона не одна.
Ty, Hospody, rozpoložil jichni srdca, budivši v jichni srdcach ľubov od dne do odnoho. Сьогодні іменем Твоїм благословляю їх за сімейне життя. Дай їм мудре серце, щоб вони завжди і в усьому зверталися до Тебе, зверталися до Слова Твого. Тому що життя, воно є нелегке. І ми не знаємо, що чекає нас надалі, що чекає їх в їхньому житті. Я прошу молити Тебе, Господи, дай їм мудрості. Дай мудрості Саші, Господи, голові сім'ї. Дай мудрості Каті, як її помічниця, як йому помічниця. Боже, щоб їхні серця завжди були звернуті до Тебе. Розположи їхні серця, щоб вони шукали Тебе у всіх обставинах свого життя. Щоб їх було в серці бажання трудитися для слави Твоєї. І в церкві, Господи, де вони знаходяться, Ти їх благослови. Благослови цю церкву, Боже. Благослови, Господи, їх духовно, їх корми і тілесні, Господи. Нехай все буде їх любов'ю в їхньому житті, Боже. Благослови також батьків Саші, Боже. Благослови цю родину. Благослови всіх нас. Нехай ім'я Твоє буде прославлено і возвеличено в житті нашому. Тобі за все подяка, Отець, Син і Дух Святий навіки. Амінь. Наш Господь, Отец Небесный, мы сегодня здесь благословляем молодых наших родных, близких, Сашу и Катю. Господь, я сегодня представляю маму и папу, в частности, маму Саши, Люду. Они не могут быть здесь, но я благословляю Сашу от всего сердца, его избранницу. Господь, помоги им, дай им мудрости, Господь, строить свои отношения на Твоих законах. Жизнь очень трудная, сложная, и им придется очень много вместе проходить трудностей. Дай им мудрости занять правильное положение в своей семье. Саше быть главою, лидером, Кате быть ему помощницей, которая дополняет его, чтобы они друг друга дополняли и улучшали, Господь, чтобы в их семье был мир, взаимопонимание, Господь. Помоги им, пожалуйста, Господь, придерживаться законов Твоих во всем, чтобы они ходили перед Тобою, Господь, знаючи, что Ты их Отец Небесный, и Твое мнение о их жизни, о их выборах, все это самое главное, Твое мнение, Господь, чтобы они все сравнивали с Тобой, с Твоим законом. Научи их, Господь, любить друг друга, снисходить друг к другу. Учи их просить прощения, когда нужно, и прощать, когда нужно. Благослови их наследие, благослови их здоровьем, всем необходимым, и дай мудрости во всем, Господь. Мы их любим и благословляем. Во имя Иисуса Христа просим Тебя об этом. Аминь. Катю, благослови їх. Благослови їм благословенням Твоїм, бо Твої благословення печалі не приносять. Ми вручаємо їх Ісуса Христа, будь їх отцем і наставником. Міцним щитом, Господи, в сім'ї їхній. Дай мудрість їм триматись Тебе на всіх путях своїх і вручати своє життя в Твої руки. Прослався в сім'ї цій і будь возвеличен в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Боже, я стою сьогодні перед Твоїм лицем. Боже, я Тобі дуже дякую за цю можливість бути нареченою, Боже. Дякую Тобі за цей прекрасний день, Господи. Я дякую Тобі за рідних і близьких, які зібралися тут, які зібралися біля екранів, які моляться за нас, Господи. Я дякую Тобі за Сашу.
який стоїть разом зі мною перед тобою на колінах, Господи. Ми просимо Твого благословення для нашої сім'ї, Господи. Благослови нас. Допоможи мені бути покірною жінкою для Нього. Любити Його, Господи. Допоможи мені у всьому розуміти Його. Допоможи, Боже, йому стати хорошим чоловіком для мене. Покажи йому, як мене любити, Господи, щоб я могла любити його сильніше, Боже. Я дякую тобі за все. Тобі хай буде слава, честь і поклоніння навіки. Амінь. Дорогой любящий отец, я благодарю тебя за твою любовь, за твою милость, которую ты являешь, за то, что здесь сейчас я могу находиться на этом месте, предстать перед твоим престолом и склонить колени и иметь общение с тобой, Господь. Я благодарю тебя, Господь, за то, что за своих родителей, за Катиных родителей, за то, что они нас воспитали, родили. И за то, что мы, Господи, здесь находимся в церкви, они воспитали это любовь нам к Богу. Я благодарю Тебя за это, Господь. И прошу Тебя, благослови мою новую семью. Благослови меня как мужа быть умным, принимать правильные решения. Даруй мне мудрость, чтобы у меня была мудрость, Господи, принимать мудрые решения. Благослови также, Господи, жену мою будущую. Даруй ей мудрости. Благослови нашу новую семью, деток, которые у нас будут. Прими за всю честь и славу во имя Иисуса Христа. Аминь. Дорогі друзі, ми всі молимося. Просимо Божого благословення для наших молодих. Владико Господи, ми перед Твоїм святим обличчям. Цей чудовий день, який Ти сотворив, Господь, день радісний, коли двоє молодих людей забажали ступити на одну сімейну дорогу згідно волі Твоєї в церкві, серед Твого народу, перед обличчям Твоїм, як пізнавши Тебе, живого, вічного і святого Бога. Хвала Тобі хай буде навіки, Боже. Я дякую за Катю, я дякую за Сашу, Боже. Я дякую за ту дорогу, якою Ти вів їх. Ти зберіг їх до цього часу, Ти допоміг і благословив їх, Боже. І вони сьогодні, Господі, свідкують про те, що вони люблять Тебе, Господи, що вони готові служити Тобі, виконувати Твою святу волю в своєму житті. Боже, ми всі разом зараз передаємо їх в Твої святі благословенні руки, Отець, і просимо ім'я Ісуса Христа, благослови. Благослови Сашу, Боже, благослови Катю, благослови цю нову творену сім'ю, Господь, Твоїм батьківським благословінням, Боже, я умоляю Тебе, Господи, перед ними життєва дорога, яка невідома для них, але яку знаєш Ти, Господь, і ми їх віддаємо в Твої святі руки. Я вірю, що Ти звершуєш цей акт з'єднання, Господі, цим невидимим рукою своєю, Господі, об'єднуючи цих два серденька в одне биття, Господи, на цій землі, на всі роки їхнього спільного життя. Хвала Тобі, вічний Бог. Алілуя! Я Тобі дякую, Господи, прошу благослови Сашу. Дай йому мудрість бути мудрим головою в сім'ї, Господи. Дай йому правильно поступати по відношенню всього, Господи, і приносити славу імені Твому і благословіння для своєї сім'ї. Благослови Катю, Господи, щоб вона була мудрою дружиною, Господь, яка би могла будувати свій дім, Господь, і було устройство, і благословіння. Благословіння Твоє. Хай в їхньому домі, Господі, буде благословений плач, благословений сміх, діточок, Господь, якими Ти благословиш їх в їхньому житті, Господь. Благослови їх пізнанням Тебе, живого Бога. Хай на їхньому жертвеннику сімейно ніколи не гасне Твій огонь, Господь. Хай їхній дім буде наповнений всякими матеріальними статками, Господи, щоб вони працюючи, Господи, Ти благослови працю їхніх рук, щоб вони могли мати для себе і іншим подати, Господь. Хай їхні двері завжди будуть відкриті для тих, хто подорожній буде заходити, Господи. Хай в їхньому домі, Господь, знаходять приюти, які будуть нуждатися в цьому, Боже. Хай їхня щедра рука відкривається для потреб інших, Господь. Я прошу Тебе, благослови. Благослови їх, Господи, щоб вони спільно разом могли бути в служінні
церкві Твоїй, на збудування і на славу Твою, Господи. Використай їх в талантах, здібностях їхніх, Господі, для слави Твоєї. Хай їхня сім'я буде як цим містом на вершині гори, яке не можна заховати, Господь. Хай, Господі, ті, які навкруги бачать їхнє спільне життя, благословенне Тобою, в мирі, в злагоді, в любові, Боже, можуть поцікавиться, Боже, потягнутися до Тебе, Бога живого, бачачи негаразди в своїх сім'ях чи домах. Боже, я прошу, використай їх для Твоєї слави. Сьогодні, Господи, ми віддаємо їх в Твої святі благословенні руки, благослови їхніх батьків, Господь, які там вдома, але, Господі, серцем тут, Господь, розділяючи цю радість, Боже, сьогоднішнього дня, благослови, Господь, як одних батьків, так і інших, Боже, хай, Господі, лагода, мир, взаємність буде між ними, Господі, і ці приємні, добрі відношення, Господи, вони служать благословінням для їхніх дітей, Господі, надалі цей час благослови спілкування, Господі, другої частини, і прослався у всьому наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуванцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки. Амінь. Прошу, вставайте. Давай, візьміться за праві руки. Згідно штату закону штату Каліфорнії та згідно шлюбного наставлення оголошую сьогодні Сашу і Каті чоловіком і жінкою в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, і всі разом скажемо амінь. Хай Бог вас благословить. А зараз вони зможуть обмінятися обручками, знак їхнього одруження. Як і це кольце, яке не має ні початку, ні кінця. Хай так їхня взаємність і любов ніколи не завершується через усі дні їхнього життя. А тепер можете привітати себе як чоловік і жінка. Хай вас Бог благословить. А зараз ми можемо привітати наших молодих і чудовий день. Всіх, хто ми є тут, ми можемо привітати. Після закінчення цього ми зможемо підійти в малий зал, тут також на території, де приготовлена весільна гостина, де зможемо разом з молодими розділити їх радісний день сьогодні, який Бог їм дарував. Дозвольте від вас привітати мені першому. Дайте ваші руки. Хай вас Бог благословить. Знайте, що ви один для одного самі цінніші, самі ближчі на цій землі і самі найдорожчі. Тому шануйте один одного, як найцінним даром, який дав вам Господь. Боже, благослови вам спільну дорогу. Прошу, рідні, близькі, можете привітати, сфотографуватися.